Ганджул, позаштатний радник міського голови, керівник проєктів комунальної та нової агенції розвитку Миколаєва. Полюбляє ранкові пробіжки, мандрувати, читати книжки, а у вільний час пише картини. Сергій Коренєв, директор департаменту житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради, юрист, бізнесмен. На посаді директора департаменту ЖКГ з січня поточного року. Весь вільний час присвячує роботі. У рідкісні вільні хвилини віддає перевагу відпочинку біля моря. Так. Отже, доброго вітаємо ранку. Вас. Доброго ранку. А, як у вас настрій, як у вас справи? Чудовий. Я думаю, що варто вже розповідати для наших слухачів та глядачів про ваш новий проєкт і що нарешті батарейки можна кудись дати і буде зрозуміло, куди вони підуть далі. Правильно? Так. Розкажіть, як взагалі ви до цього прийшли, тому що знаємо, що історія насправді досить така, ну, не коротка. Ну, насправді, проєкт не новий, і вже ці громадські ініціативи в Україні реалізовуються ще з початку 10-х років, але це все більше громадська ініціатива, ніж законодавче регулювання. Я думаю, про перші кроки, починаючи там, з 15-16 року, краще розкаже Аня, яка була безпосередньою учасницею всього цього діла, а я вже підтримую далі розмову. Дійсно, є така ініціатива, саме Миколаївська ініціатива «Батарейка на утиль». Це ініціатива трьох дуже активних миколаївців, двох Олен та Віталія Бухана, якщо його, я думаю, миколаївці також знають. І ця ініціатива розпочалась десь приблизно 2015-2016 рік, коли люди почали за таким галусом цієї громадської ініціативи збирати батарейки. Тобто з'явилися також пункти прийому цих батарейок. Дійсно, ці люди, вони дуже поринули в цю проблему, так, тому що це є дійсно небезпечними відходами батарейки. І миколаївці відкликнулись так на це прохання і почали збирати ці батарейки. Але перші, скажімо так, відправлення цих батарейок на переробку, вони були відправлені на завод «Аргентум». Він тоді ще приймав батарейки, але, на жаль, вже не працював. І а так, де цей завод знаходиться? Він знаходиться в Львівській області, ось, але, на жаль, десь приблизно 2016-2017 рік цей завод взагалі перестав приймати навіть у перспективі, щоб запуститися, набрати певний об'єм та переробити ці небезпечні відходи. І тому ми зіткнулися з такою ситуацією, що миколаївці готові збирати батарейки, миколаївці розуміють важливість цього процесу, але, на жаль, інфраструктури в цьому напрямку не було. Тобто, взагалі по Україні чи в Миколаєві? По Україні, в принципі, також наразі немає жодного заводу, який би дійсно займався би такою переробкою у європейському сенсі, як це можна, наприклад, побачити в Німеччині. Ось, але я сподіваюся, що в перспективі це все можна буде реально досягти. Я знаю, що є також ініціативи громадськості, те, про що казав також Сергій Миколаївич. Є ініціатива у Дніпропетровську дуже велика, яка також розповсюджується на всю Україну, це батарейки «Здавайтесь». Ось, і ці також люди дуже активні, вони зараз, ну, так, скажімо так, планують ці батарейки відправляти у інші країни для переробки, і вони їх приймають. Але також слід зазначити, так, що взагалі, ну, це дуже складний процес роботи з батарейками, тому що, ну, мали також консультацію з колегами з Республіки Білорусь, тому що вони знаходяться також поряд. Спілкувалася я з директором підприємства, який займається саме переробкою батарейок. Дуже важливо не просто їх зібрати, а ще й відсортувати, тому що вони мають також різниця, певні так? класифікації. Так, це навіть не про акумулятори, які, скажімо так, і там інші види відходів, так, які електронного напрямку можуть стосуватися. Це саме батарейок. Тому вони також мають бути відсортовані перед тим, як вони попадуть на ці заводи. Ось, ну, зараз я знаю, що є декілька підприємств по Україні, думаю, що і Сергій Миколаївич про це більш детальніше розповість, з ким саме там ми будемо так співпрацювати по місту Миколаєву для того, щоб ці батарейки відправлялися саме на переробку. Ви знаєте, думаю, варто одразу зауважити про батарейки, тому що ось ми кажемо, що їх потрібно здавати, що їх не можна зберігати вдома. Я думаю, що одразу потрібно зазначити, в чому небезпека батарейок.
Кожна батарейка забруднює повітря, розпадаючись, забруднює ґрунт, забруднює воду. Одна батарейка, навіть невелика, забруднює до 400 кубів води, якщо вона потрапляє там до вод Світового океану. Це лише одна? Це лише одна. Тобто ми розуміємо, скільки всіх батарейок у світі є, наскільки розповсюджені зараз прилади, там смартфони, комп'ютери, які фактично без акумулятора не можуть існувати, ми їх не можемо використовувати. Але ж всі ці пристрої старіють, псуються, і ці акумулятори мають з них доставатися, якимось чином утилізуватися. Якщо цього не буде ставатися, то відповідно вони попадають на смітники, де й стається все це забруднення. Тобто питання дуже серйозне і має відпрацьовуватися на державному рівні. На жаль, держава ще не регулює так, як мала б регулювати це питання, але та громадська ініціатива по всій країні, яка існує, вона вже перетворилась фактично на частину корпоративної етики навіть великих бізнесів. Це і Епіцентр, і Вотсенс, і мережі заправних станцій, які вже встановлюють, не можуть не встановлювати всі ці спеціальні контейнери для збору, куди люди можуть здавати. Якщо вони це не будуть робити, то фактично вони відчувають, що вони не є соціально відповідальними. В них укладені великі контракти з румунським підприємством, якщо казати про Watsons, з польським підприємством, здається, в Епіцентру укладений контракт, куди вони відправляють, так скажемо, оптово, формуючи великі партії, там до 20 тонн фури, де вже за кордоном здійснюється ця утилізація. У нас є в Україні дуже популярна мережа продуктових магазинів, не будемо зараз її називати, але її улічили в тому, що там теж можна прийти, здати батарейки, але потім, навіть це було в Миколаєві, хтось з миколаївців помітив, що цей ящик з батарейками вони просто винесли на смітник. Чи не станеться це цього разу? Ну, це питання, я думаю, якраз до невідповідального бізнесу. Ми не можемо за них відповідати. Якщо казати про наш досвід, те безпосередньо, чим займаємося ми, так як Аня сказала, була ініціатива «Батарейка Утиль» в місті Миколаєві. Департамент фінансував, місто фінансувало все це питання. А скільки коштів на це необхідно? Ви знаєте, це невеликі гроші насправді. Але хоча б розуміти. Якщо цього року ми маємо договір на утилізацію 3,5 тонн батарейок. 1,5 тонни ми вже утилізували. Окремо сплачувались, в минулих роках сплачувався збір. Збір по школам, по закладам місцевого самоврядування. Так, коли школи могли самі заробляти ще, правильно? Ні. Тут про заробіток фактично не йдеться, тому що за утилізацію необхідно ще сплатити кошти. На сьогоднішній день ми фактично сплачуємо логістичні витрати. Логістичні місцеві витрати на збір батарейок та складування в окремому приміщенні, а потім цим професійним заготовлювачам, які здійснюють уже вивезення з-за кордону країни великих партій і утилізацію саме там. На сьогоднішній день я вмотивований сьогоднішньою розмовою, зроблю пост, думаю, відображу безпосередньо наші там залишки, які ми ще можемо цього року і плануємо освоїти за рахунок наших шкіл та, я думаю, закладів охорони здоров'я. І виложу ще окремо контакти нашого департаменту відповідальних працівників і безпосередньо тієї компанії, з якою ми працюємо, щоб люди могли ознайомитися і знати, куди вони можуть здатися. Але все ж таки про бюджет я так чомусь і не почула, хоча приблизну суму, щоб ми розуміли, які кошти на це витрачаються. Я орієнтовно пам'ятаю, що утилізація однієї тонни до 10 тисяч гривень у нас на сьогоднішній день. Тобто насправді в масштабах навіть міста це відносно невеликі кошти. Ну, я скажу так, що відносно невеликі, тому що відносно невелика все ж таки кількість заготівлі цих батарейок, тобто ще відповідальність населення та корпоративного використання необхідно підвищувати, тоді кількість тонажу буде збільшуватися, відповідність буде збільшуватися витрати. А як ви вважаєте, як можна підвищити оцю відповідальність, так? Тому що дійсно ви казали, що близько 400 кубічних метрів забруднює лише одна маленька батарейка, так? Ми знаємо, що навіть я майже щодня, виносячи сміття, бачу, що люди просто беруть і викидають батарейки в смітник.
Ми з Анею, з агенцією розвитку, маємо плани стосовно підвищення цієї відповідальності. Ці плани з самого дитинства мають іти. Я думаю, що Аня зараз розповість про це діло. Наразі ми працюємо над таким дуже цікавим проєктом, який ми зовсім скоро будемо вже анонсувати. Це саме в контексті впровадження роздільного збирання відходів, роботи з небезпечними відходами, так, такими, якими є батарейки, ми плануємо зробити таку школу екогероїв, маленьких екогероїв. Це саме програма для дитячих садочків. Тобто зараз ми плануємо вже, в нас є навіть розмальовки розроблені, плануємо розробити ігри, також у нас будуть анімаційні вистави на базі кожного дитячого садочку з персонажами, яких ми вже розробили. І ці всі такі заходи, крок за кроком, будуть дійсно навчати вже з дитинства, не просто навіть школярів, які вже там є, так, 6-7 років, а навіть 3 плюс років, так, дійсно такої відповідальності, екологічної, розуміння цих важливих екологічних. Щоб дитина навчила вже своїх батьків, правильно? Так, звісно, звісно. А батьків можуть навчити штрафи. В такій країні, як Португалія, так, є штраф за викид батарейок просто у смітник. А чи планується у нас в Україні щось подібне? Чи не допоможе? Я думаю, це питання до законотворців наших, але на рахунок поводження з небезпечними відходами є система штрафів в адмінкодексі, все це прописано, але ж наші штрафи, чи будуть вони стимулювати безпосередньо тих забруднювачів, яким чином виявляти винуватців всього цього діла? Ну так, це теж важко насправді. Це дуже велике питання, я штовхуюсь кожного дня з забрудненням нашої міської середи. Теж можна все це врегульовувати штрафами, але на сьогоднішній день та схема, яка є по застосуванню адміністративних штрафів, яка є в правах місцевого самоврядування, досить важка. Фактично оштрафувати місцевого жителя неможливо. Ну так, це, по-перше, потрібно довести, так? Ми знаємо, викинути батарейку у смітник, це отак, і вона вже там. Помітити цей факт, ну, насправді, дуже важко, це тим паче задокументувати якось. Саме до того, чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Ось тому так, тут, друзі, саме відповідальність. Ну, насправді, тут дві сторони медалі. А ми не один раз за розмову сьогодні повторювали, що батарейки варто здавати і ще й не викидувати з усім сміттям. Куди їх можна буде здавати і коли? Ну, ще є така невеличка інформація. Ми, в принципі, презентували на сайті Миколаївської міської ради, є карта пунктів прийому вторинної сировини, і там в тому числі є саме карта пунктів прийому саме небезпечних відходів батарейок, саме батарейок. Ось, і там є адреси, там навіть є і наші школи, і є деякий бізнес, так, який соціально відповідальний, який також збирає батарейки. Також бібліотечна система доєдналась до цього, і, ну, на базі, якщо я не помиляюсь, навіть всіх миколаївських бібліотек, яких також є, там приблизно 20, можливо, навіть більше, також можна здати ці батарейки. Тому це все можна відслідкувати на сайті. Ну, а якщо дійсно у людини, ну, вона там дуже багато збирала, наприклад, там, або там ОСМД. Так, можливо, навіть з 2016 року ось тримала ці батарейки, щоб кудись їх окремо здати. Так, а якщо там навіть ОСМД або ще хтось, то я думаю, що можна або віднести це до пункту прийому, який в нас є, так, ну, це такі пункти прийому, я маю на увазі відповідальні школи, відповідальний бізнес, так, тобто можна просто вже є принести на карті. Школу. Так, так, так. Або можна за контактами, про які сьогодні сказав Сергій Миколаєвич, можна буде зв'язатися і дізнатися, ну, тому що це буде ж, ну, так, робитися логістика певна, і, наприклад, людина вже трохи може там запізниться, а з цього закладу вже могли вивезти цю вторинну сировину, ну, ці батарейки. Пропоную нагадати контакти для наших слухачів та глядачів. Я ще раз повторюю, що я вмотивований сьогоднішньою розмовою, зроблю окремий пост, але для того, щоб це було оперативно, людина могла якимось чином дізнатися, куди саме привезти, дзвоніть за телефонами департаменту, є на сторінці нашій у Фейсбуці ці телефони, є на веб-сторінці, телефонуйте, і ми підкажемо, куди безпосередньо здавати. А чи можете ви хоча б один зараз зазначити для наших слухачів? Хоча б одну адресу? Адресу або номер телефону. 55 77 11.
Так, код міста 0512. А що ж, дякуємо вам за розмову. Ми знаємо тепер, що батарейки не варто тримати вдома, а тим паче не варто їх викидувати просто у смітник. Краще вирощувати рослини.